Дорога велика українська родина! В першу чергу пишаюся всією Україною і кожним українцем, як ми провели цей рік, як ми разом боролись. Боролись за наше майбутнє, за майбутнє нашої країни, за майбутнє наших дітей, за майбутнє кожної нашої родини. Я би хотів привітати в першу чергу кожну нашу українську родину. Дай нам, Боже, щастя, дай нам, Боже, здоров'я, дай нам, Боже, успіху, дай нам, Боже, посмішки, дай нам, Боже, доброї, великої, щасливої долі. Нам, як Україні, і нам, як українцям. Скоро велике християнське свято, Різдво. І переддень цих святів знаю, що у кожного з нас тут в серці, у нашій душі сподівання на краще. Сподівання на те, що наступний рік з Божою поміччю буде роком дійсно України і українців. Буде роком щастя і успішків. Буде роком нашого поступу вперед. У нас все буде добре. З нами Бог, з нами Україна, з Новим роком і Різдвом Христовим наступаючим. Дякуємо! Дякуємо, так приємно в таких гарних, серед таких гарних людей зустрічати новий 2014 рік.